Не за те Небесна Сотня загинула, а там не лише сотня, там до 500 чоловік загинуло. І не за те зараз гинуть наші найкращі патріоти України у зоні АТО, захищаючи Україну від цього свавілля. Не для того ми це жартуємо такою великою ціною, щоб далі на місцевому рівні у нас на Буковині продовжувався рівень корупції. А він, на жаль, зростає. Я на правах радника губернатора нашої області звертався і доповідав, і надавав масу свідчень, документальних підтверджень про корупційні дії на території Буковини. Починаючи з березня місяця, моя заява була пішла по Обленерго. Ви всі прекрасно знаєте, що з 12-го року я як координатор Буковинського об'єднання «Право на світло». Ми займалися якраз саме діяльністю монополіста Обленерго. Чому до сих пір воно знаходиться в руках російського олігарха Бабакова? Всім нам цікаво, чому ми маємо платити за енергію, яка виробляється в Україні, російському олігарху, який кошти використовує на придбання засобів вбивства наших побратимів. Ніхто не хоче розслідувати цю справу. Я подав у березні місяці до пана Зінченка за резолюцією Романа Ванзоряка, який наклав свою резолюцію на цій заяві. Я слідчого в очі не бачив 3 місяці з обласного управління. Через 3 місяці я пішов у прокуратуру. Прокуратура відправила у першу травневу прокуратуру для розслідування даного заяву. Так само до сьогоднішнього дня, з червня місяця, слідчого я не бачу. Їм не цікаво, як продали Обленерго, вкрали 320 мільйонів. Ніякого розслідування не проводиться. Це є наше з вами майно Обленерго, яке належить по праву нашим громадянам, нашим буковинцям. Хто на цьому заробляє? Мене повідомляли про те, що ми не можемо з ними зараз вести дискусію, тому що заборгували коло 50 мільйонів. Чекайте, шановні, хто? Комунальне підприємство, водоканал. Так розберіться. Буковинці наші справно сплачують так за воду. І вода не дешева, наприклад. Але разом з тим там є дуже велика корупція. І дуже велика кількість. Там, ви самі прекрасно розумієте, чому не хочуть проводити розслідування. Там великі гроші. Ніхто не хоче знищити корупцію. Нас останнім часом ті, хто реально почав працювати на боротьбу з корупцією, з незаконною вирубкою лісів на Буковині, ви теж знаєте, скільки є на сьогоднішній день цих фактів. Коли вагонами, суставами вивозять під виглядом дров на територію Румунії, є ці факти, є відео, все надано, є всі докази того, що ділову деревину вивозять. Разом з тим нам погрожують про те, що будуть порушені кримінальні справи, що ми перешкоджаємо у діяльності підприємницькій. Ті контракти, які коли ще регіонали у минулому склали, були незаконно, вони розкрадають Буковину, не даючи можливість нашим буковинцям тут отримати робочі місця. Наші деревопереробники не мають можливості отримати нормальну сировину для того, щоб дійсно забезпечити свої підприємства. Так це не корупція. Ніхто в цьому напрямку не хоче нічого робити. Я маю цілий ряд документів, що стосується цих відписок. А відписки, можу вам сказати, такі самі, як були при Партії регіонів в минулі роки. Ніхто не бачить злочинності, як розікрали в нас сільське господарство на Буковині. Ніхто не бачив. Я ходив 3 рази в Генпрокуратуру і доводив їм, що це порушує наше законодавство. Ніхто у цьому напрямку нічого робити не хотів. Ті самі прокурори будуть далі розслідування проводити. Та в нас завтра буде ще гірше, ніж було до революції, шановні. Чому сьогодні стільки є запитань? Запитань дуже багато, відповіді ми чогось не бачимо. За що Майдан Гідності боровся? За що ми з вами стояли на майданах, боролися, щоб ту бандитську владу відгнати? І що, щоб прийшли далі свіжі бандити?